Під Верховною Радою триває акція прибічників Міхаїла Саакашвілі. Самого політика чекали для допиту у Службі безпеки, утім він сказав, що до силовиків не піде. Вони хочуть переробити ту історію, розлучити мене з людьми і щоб заглушити таким образом через мою ізоляцію процес людей. Я готов прийняти їх здесь, слідувати перед законом всі рівні. Колишнього очільника Одещини підозрюють у сприянні злочинній організації. За словами генпрокурора, оточення Саакашвілі за гроші олігарха-втікача Сергія Курченка влаштовувало акції протесту задля захоплення влади. Вчора намагалися затримати його, однак з допомогою прибічників Саакашвілі вибрався з машини силовиків.